На сайті Асоціації рибалок України з'явилась інформація, що в річках та озерах Київщини масово гине риба. Тож я вирішила з'ясувати, з яких причин. Іду до рибалок, може вони знають. Але там є такі нагарячки, там є така залив такий, позаростав там все, там вонюча риба. Є такі канали, які грязь розпускають, от зелений буває, от вода. Люди не вміють відпочивати. Ніхто не слідкує за тим, що треба чистити. Мабуть, те, що виброси великі, викиди в воду від домів, ну, від всього цього. З рибалками-любителями погоджується і експерт. У нас во многих водойомах мало того, що вони серйозно замулились, у них вже гнилая вода. В прямом смысле этого слова. То есть здесь нужна глобальная программа по очистке киевских водоемов. И вот такая же ситуация фактически со всеми водоемами в стране. И выявляется, что гине не только рыба. Погибли утки, которые вот здесь, вот, как вы видите, плавают абсолютно спокойно. Даже бобры умерли в некоторых водоемах. А нещодавно я побачила в соціальній мережі ось цю світлину. Всіх маленьких рибок викинуло на берег. Мешканці Голосіїва у розпачі. Маса дохлої риби і запах. Підкажіть, до кого звертатись? Ну, а чаще всего водойомы отравляют, химически отравляют. А дело, опять же, в паспортах. Не существует у нас юридически закрепленных береговых территорий. Хоть в законодательстве, в водном, земельном кодексе четко указана природоохранная зона, но местные советы их не выводят в натуру. И поэтому у нас по берегам рек застраиваются разные химические предприятия. Тож у масовій загибелі риб експерти звинувачують тільки людей. Це наслідки їхньої діяльності.